Так, доброго, Роман. Розчин для кладки стін будинку з повнотілої цегли. 1,1,4 цемент, М400, вапно, гашена, пісок. Чи нормальна така пропозиція? Шановані мої підписники, ви вже повинні пам'ятати і підказувати один одному, що якщо ви зайдете на сайт Олександра Васильовича, consulbud.in.ua, ось цей сайт, заходите в меню, це може зайти на телефоні, або це меню на телефоні з'явиться, або на комп'ютері отут з'явиться меню. Заходимо з вами калькулятори і дивимось. Калькулятор розчин, склад розчину. Заходимо на склад розчину і бачимо з вами, що ми обираємо в залежності від того, в якому приміщенні буде експлуатуватися наша кладка. Це може бути фундаменти в ґрунті або звичайна кладка з вологістю до 60%, це звичайне житлове приміщення, або більше 60%, це ванні, кімнати там і так далі. Ну, по факту, тут різниця лише в одній позиції, ну, в нормативах так. Заходите, да, вологість повітря, далі, марка розчину М100, марка цементу 400, склад. І вираховуємо склад. От, будь ласка, вам склад. Цемента – одна частина, вапно або глина – 0,4, пісок – 4,5. От вам, будь ласка. Олександр Васильович спеціально для вас зробив цей калькулятор своєю головою і своїми руцями. Тому що сам їм користуюсь. Ну, це ж зручніше. Розумієте? Якщо, наприклад, 500-й цемент, будь ласка, для 500-го цементу вам буде склад розчину. Якщо ви скажете 200-й цемент, то він вам одразу скаже, так, не займайтеся фігньою, йдіть і проводьте вебінар. Зрозуміло? Так. Калькулятор на основі нормативу. Зрозуміло? Тому немає такого поняття достатньо, недостатньо. По нормативу. Заходите, і там все є, в об'ємних частинах. На який розчин класти цеглу для димоходу та вінканалів? Дивиться більше 60%, але, як сказав, там лише в одній позиції буде різниця. Ну, забувайте більше 60%, і так само, так само. Немає чисто цементного, тобто кладка не кладеться на чисто цементний розчин. І навіть оці добавки, замінитель вапна, це не замінитель вапна. Тому що завдання вапна – підвищити лужність розчину. Ніяка пластифікуюча добавка, як би її не називали, такого не робить. Тому обов'язково вапно. Це найкращий варіант. Беріть гашене вапно, воно продається в гашене вапно пушонка, так звана, в мішках. З нею зручно працювати, додавати в розчин і все. Не гашена, не використовується в будівництві. Запам'ятайте це. Лише гашена. Мені, до речі, кажеться, що Олю таке питання колись задавала, але вона пізно зайшла і вебінар закінчився. Я не встиг відповісти. Тобто гашену ізвість беріть. Чи можна і як би виглядав вузол на каркасному будинку не постійного проживання, який обшитий ОСБ з вінфасадом, але